щоб люди поважали міліцію, для того, щоб люди довіряли міліції. Щоб поважали і довіряли. Цього буде прагнути міліція на Хмельниччині, за словами Миколи Семенишина. Серед пріоритетів – недопущення сепаратизму, боротьба з наркозлочинами та корупцією. Змін буде багато, і вони навряд чи сподобаються всім. Вже зараз прогнозує новий очільник управління МВС. Зрозуміло, що зміни можуть подобатися лише тільки немовлям, коли міняють памперси, вибачаєш, так кажу. Але я думаю, що ми спільно подолаємо ті всі виклики, які є сьогодні перед правоохоронними органами. На органи внутрішніх справ чекає велике перезавантаження. Микола Семенишин обіцяє вивести на чисту воду всіх правоохоронців, посібників режиму Януковича. В першу чергу ми маємо провести роботу щодо виявлення осіб, які були причетні до режиму Януковича, які відправляли тітушок на Майдан, тому що сьогодні революція гідності, ідеали Майдану і взагалі те, що відбувається в державі, зобов'язує нас залишатися гідними і не забувати, що ми служимо людям в першу чергу. Окрім того, за вказівкою міністра внутрішніх справ, лави правоохоронців України мають скоротити на 20%. Хмельниччини, звісно, це стосуватиметься також. Скорочені відповідні підрозділи транспортної міліції, ветеринарної міліції, скорочуються підрозділи УБОС, 50% скорочується працівників по боротьбі з економічною злочинністю. Слідом за начальником прийдуть і нові заступники. Микола Семенишин запевняє, ставку робитиме на молодих професіоналів із незаплямованою репутацією. А зміни у роботі міліції краяни відчують вже до кінця весни. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.